Цього тижня відзначаємо Міжнародний день миру, але в кількох точках планети продовжують застосовувати зброю. З випуску ви дізнаєтесь, як назвуть перший корвет проекту 58-250 для ВМС, що за технічну документацію можуть передати Таїланду, скільки прототипів чобіт випробують у 79-й бригаді, де цього тижня падали військові літальні апарати, та яке озброєння отримали Вірменія та Азербайджан. 10 років виповнюється з моменту, коли ми порізали на метал останній стратегічний бомбардувальник Ту-22М. Така сумна доля спіткала 60 цих машин, що служили в українській армії. Але ми знайшли місце, де вони ще таки збереглися. Унікальні літаки побачив наш журналіст Геннадій Салівон на авіафестивалі в Києві. Державний музей авіації України посідає 6 місце у світі за рейтингом каналу CNN. Вже 4 роки поспіль тут відбуваються авіаційні фестивалі, під час яких експозиція вражає навіть через стаціонарну колекцію авіатехніки. Цього разу родзинкою показу став військово-транспортний Ан-178. Літак ще на стадії льотних випробувань, але вже завоював визнання у багатьох країнах світу. 10 таких машин планує закупити Азербайджан та 30 – Саудівська Аравія. Щонайменше 3 Ан-178 мають надійти на озброєння повітряних сил України. Нашу військову авіацію на фестивалі представляв і літак-розвідник Ан-30Б. Він зайняв достойне місце в бойовому строю нашої бригади. І, як не прискорбно говорити, як не больно говорити об этом, він замінив тот самолет разведчик Ан-30 бортовой номер 80, который был подло сбит в небе над Славянском 6 июня 2014 года. Гості фестивалю мали можливість оглянути літаки зсередини, посидіти за штурвалом. Крім статичної демонстрації літаків, відбувалися і польоти малої авіації. Саме заради них тут зібралися більшість відвідувачів. Сьогоднішнє свято організовано, на мій погляд, для України на теперішній час непогано, але авіашоу як такого ми не побачили, на жаль. Ми думали, хоча б як 52 зробить якийсь вищий пілотаж, наприклад, бочку чи петлю, але нічого такого не було. От, на жаль, тут є мінус. За 13 років існування музею його відвідало майже мільйон глядачів. Тут зібрано близько сотні експонатів, які цікавлять шанувальників історії авіації. Міг-17 був основним винищувачем в'єтнамських ВПС на початку війни. Потужне озброєння – дві 23-мм гармати і одна 37-мм. Залишали мало шансів бомбардувальникам. А поруч знаходиться учбово-тренувальний літак «Міг-15УТІ». У нього доволі незвична аеродинамічна форма через подвійну кабіну. Льотчики відмічали, що він доволі нестійкий на деяких режимах польоту. На такій машині розбився перший у світі космонавт Юрій Гагарін. Справжня гордість музею – унікальна і єдина в світі колекція літаків «Бекфайр». Це колекція всіх модифікацій найпотужнішого літака військово-повітряних сил України Ту-22М. В нашому музеї представлено саме перший літак цієї серії з серійним номером 0101 Ту-22М0. Ту-22М0 – передсерійні машини. Було створено лише 10 таких для випробувань. В серію пішла вже модифікація М2, яких з 1976 року побудували 211, переважно для військово-морського флоту СРСР. А найдосконалішою стала версія М3. Цей літак служив і в українських ВПС у 185-му гвардійському бомбардувальному полку в Полтаві. Це найзнаменітіший український літак, який побував, мабуть, на десятку авіашоу, в якому сиділи високопосадовці багатьох країн. Герцог Едінбурзький, командувачі військово-повітряних сил Великобританії, командувачі, король Іорданії, багато-багато інших людей роздивлялися докладно цю машину. Назву «Бекфайр» за класифікацією НАТО літак отримав через потужну автоматичну гарматну установку в задній полусфері. Її два ствола наводилися дистанційно. Літак міг нести три надзвукові ракети Х-22М «Буря» з ядерним зарядом в одну мегатонну на кожній. Потужність озброєння одного Ту-22М3 дорівнювала 150 хіросім. Кабінет міністрів України розподілив понад 223 мільйони гривень на державні цільові програми і держзамовлення в космічній сфері. Зокрема, 15,4 мільйонів спрямовано на космічну діяльність в інтересах національної безпеки і оборони. Цим починаємо добірку новин ВПК світу за тиждень.
За результатами розслідувань волонтерів у 2014-16 роках сформовано базу даних зброї, яку Росія закинула на Донбас. Ідентифіковано понад 30 типів нових зразків, прийнятих на озброєння Російською Федерацією у 2004-15 роках. Тим часом британська організація Hello Trust береться за розмінування сходу України, на що до 2018-го витратить 2 мільйони фунтів. Український корвет проекту 58-250, що будується в Миколаєві, носитиме назву «Вінниця», а не «Володимир Великий», який асоціюється з агресором Путіним. А місцеве приватне підприємство розробило проект патрульного тримарана з бойовим модулем типу «Катран-М» для берегової охорони та морського безпілотного катера. Україна має намір співпрацювати з Таїландом в області виробництва бронетанкової техніки і передати технології виробництва бронетранспортерів, повідомили на сайті Ради національної безпеки і оборони України. До речі, на Харківщині проходять випробування БТР-4 з індексом В-1370, який озброїли кулеметною установкою. Представники Центру розвитку та супроводження матеріального забезпечення армії компанії «Талан» і «Гортекс Продакс Європ» навідали один із підрозділів 79-ї десантно-штурмової бригади. Вони проводять експериментальну носку 4 модифікацій черевиків. За висновками бійців, найбільш вдалою стала найсвіжіша літня модель. Держприкордонслужба отримала від уряду Німеччини 2 реанімобіля з обладнанням на суму понад 170 тисяч євро. Нагадаємо, минулого року прикордонники вже отримували від Федеральної поліції ФРН медичне обладнання на суму понад 100 тисяч євро для санітарного гелікоптера, 2 карет швидкої та бронетранспортера, що задіяні в АТО. Куля вагою 12 грам. Ця куля набагато потужніша. Зараз ми будемо ставити товщину броні 20 мм. У Грузії розробили високоточну самозарядну гвинтівку «Дельта-308» під патрон 7,62 на 51 мм, яка має замінити радянські та ізраїльські аналоги. Канадська компанія розробила підствольний дробовик UBS-12 для гвинтівок та карабінів, а бійці ССО Росії отримали універсальні автомати АДС, що стріляє як на суші та навіть під водою на 25 метрів. Кремлівського військового пропагандиста під час зйомок ледь не вбив безпілотний комплекс «Платформа-М». У Підмосков'ї розбився вертоліт «Мі-8У» МНС Росії. А у Греції під час навчань AH-64 «Апач». Також у Каліфорнії розбився американський літак-розвідник Ю-2, а терористи ІДІЛ збили винищувач ВПС Сирії. До речі, там на початку тижня з повітря обстріляли гуманітарний конвой ООН, підозрюють російський Су-24. Турецька військово-промислова компанія «Рокетсан» завершила постачання до Азербайджану систем РС-3В-Т-300 «Касірга», що б'є до 100 кілометрів. Водночас армія Вірменії отримала новітні російські оперативно-тактичні ракетні комплекси «Іскандер-М». Дальність польоту боєприпасів різних модифікацій – від 280 до 700 кілометрів. Австралійська компанія провела перші ходові випробування ескадренного міноносця DDG-H-39 «Хобарт». У Мумбаї спустили на воду другий ескадрений міноносець з керованими ракетами для ВМС Індії. Французький суднобудівник DCNS завершив будівництво корвета проекту «Говін-2500» Єгипту, який також отримав другий вертольотоносець «Містраль». Компанія MBDA виграла тендер Міноборони Великобританії на проектування і розробку лазерної зброї з променем силою більше 100 кВт. На програму до 2019 року витратять 40 мільйонів доларів. Водночас американська компанія Etsys Controls розробила нову лазерну систему самозахисту для безпілотних літальних апаратів. У Білорусі розробили мобільну пускову установку для тактичних дронів 1LA-150 Гриф-1 з дальністю застосування до 100 кілометрів. Корейський інститут аерокосмічних розробок презентував новий розвідувальний безпілотник TR-60. Тим часом армія США починає програму створення безпілотника вертикального зльоту за програмою FVL. Минулого разу ми розповідали, що ясмінець «Замволт» ведуть до строю всередині жовтня. В лютому керівництво військово-морського флоту США пообіцяло встановити на одне із новітніх суден цього класу ультрасучасну гармату «Рельсотрон». Що про неї відомо та чи має зразок конкурентів, дізнавався Павло Ковальчук.
У 2008 році Сполучені Штати Америки проводять випробування надпотужної електромагнітної гармати, також відомої під назвою «Рельсотрон». Для пострілу з цієї установки не потрібно ні пороху, ані якихось інших вибухових речовин. Під час експерименту дульна швидкість снаряду складає 2520 метрів за секунду. Для порівняння, 127-мм артилерійська установка Mark-45, котра стоїть на озброєнні ВМС США, робить постріл втричі повільніше. Якщо подумати про можливості цієї зброї, то ми можемо сказати, що у нас є багатофункціональна система, яка може забезпечити оборону від балістичних, крилатих ракет, ударів з повітря або здатна здійснювати підтримку сухопутного компоненту. Спроби створити електромагнітну зброю були вже на початку 20-го століття. Велася робота над подібним проєктом і в нацистській Німеччині. А наприкінці 70-х електромагнітну гармату розробляли радянські вчені. Все ж довгий час рельсотрон вважався вигадкою сценаристів із фантастичної кінострічки. Вишені 25,7 над уровнем моря, координати 27. Вся надежда на електромагнітну пушку. Вона випускає стальний снаряд за скоростю 7 махів. Це секретне оружие. 2-1. Залп. Перспективність розробки полягає саме у швидкості пострілу. Навіть снаряд вагою в декілька грам, розігнавшись до 2,5 тисяч метрів за секунду, може пробити броню танку. Наразі конструктори змогли зробити постріл при дульній енергії 33 мегаджоулі. При цьому маса снаряду була близько 3 кілограм. Ми можемо перевозити сотні і сотні таких боєприпасів, бо вони малого розміру. Ціна такого снаряду – $25,000, в рази дешевше наших традиційних ракет. Серед проблем гармати – величезна енергозатратність. Для роботи рельсотрону потрібна електростанція потужністю у 25 мегаватт. Це співрозмірно з джерелом енергії для 18 тисяч будинків. Проте результат теж обіцяє бути вражаючим. Наразі 200, а у перспективі всі 400 кілометрів. Така дальність пострілу з цієї чудо-системи. Це дає можливість вражати цілі не лише на далекій відстані, а й з високою точністю. Ми зможемо боротися проти кораблів противника у новому форматі. Це дасть змогу посунути інші нації у боротьбі за контроль над світовим океаном. Проект по створенню рельсотрону у США розпочався у 2005 році і на нього виділили півмільярда доларів. Проте, за оцінкою експертів, на доопрацювання потрібно ще у півтори рази більшу суму. Гармату планували встановити на військовому кораблі і вже в 2015-му повинні були пройти перші випробування на морі. Проте, поки розробники не вкладаються у строк і тестування переносяться. Ця затримка дала привід росіянам заявити про безперспективність американського рельсотрону. Перший мінус – розмір і вес. Тобто розмістити його можна на кораблі і на земле. В руках не потаскаешь. Вот эта пушка, она даже вся в кадр не влезла, и это даже нет подводящих кабелей, нет тех самых конденсаторов и, собственно, охлаждающие обмотки. Російські квазі-СМІ активно критикували американську розробку. Рельсотрон називали способом змусити РФ в'язатися у нову гонку озброєнь. Потім лунали заяви про фантастичність цієї зброї. А російський вчений Євгеній Лебедєв заявив, що корабель з такою гарматою буде дуже легко виявити. За його словами, сильне електромагнітне поле відразу викаже місце знаходження судна, і воно стане легкою мішенью для противника. Проте після матеріалу в The Wall Street Journal про нову американську гармату від травня цього року росіяни кардинально змінили риторику. З'ясувалося, що розробка власного рельсотрону у них теж ведеться. От він підлітає, от ударяється, одразу починає вспышка, формується ударна хвиля, яка приводить до розплавлення вот этого матеріалу, разрушення самого ударника, і от уже далі летить от матеріал розплавлений і сюди осколки, і от здесь вилітає сюди. От це скоростний удар. Все ж повернемося до американського прототипу, адже їхній прогрес у цьому напрямку найбільш відчутний. У планах вже в 2020 році спустити на воду новий есмінець, озброєний рельсотроном. Передбачається, що електромагнітну гармату використовуватимуть для захисту Прибалтики від Росії, а також підтримки союзників США в Південно-Китайському морі. Нашу програму дивіться в телеефірі 24-го. Якщо не встигаєте, шукайте на сайті каналу або в Ютубі військового телебачення України. На все добре!